Доїдаємо бутерброди з чорною ікрою і біжимо на пошту отримувати червону ікру. Замовила дві баночки червоної для реклами, для посмакувати. Тому зустрічайте нові відео. Дуже смачна ікра. Хто хоче скуштувати, це просто... Ви з'їдаєте одну... Дивіться, який хлібчик. Якенький. На сніданок, то що треба. Не встигаєш поснідати, візьми собі... Візьми маселка кусочок. Візьми хлібчика кусочок. Корочкою намаж. І взагалі, красота. Ти цілий день будеш ситий. І енергія, і сила буде. Різні мікроелементи в ікрі. Дуже корисна справа. Тому поспішайте замовити. Є до продажу цілий рік, тому що це аквакультура, це вид сільськогосподарської продукції, яка направлена на те, щоб була у вас ікра до столу доступна цілий рік.